Для вимушено переміщених осіб, котрі потребують правової підтримки, на Закарпатті створили гарячу лінію на території області. Перебуває велика кількість переселенців, яким необхідна якісна юридична підтримка, зокрема консультації щодо відновлення документів виїзду за кордон тощо. Також краяни можуть дізнатися про правові аспекти отримання та відправлення гуманітарних вантажів, передачу майна на потреби військових. Консультації надаватимуть фахівці у жну. Ініціатива стане хорошим досвідом і для студентів юридичного факультету, які під керівництвом. Викладач, долучатимуться до роботи в кол-центрі.